Від початку воєнних дій ми думали, як ми можемо долучитися та допомогти нашим захисникам. З самого початку ми долучилися збором коштів, придбали бронежилет для наших захисників. Також придбали медикаменти, закривали різні консерви, в тому числі тушонки, які передавали. А згодом почали пошиття чоловічої нижньої білизни. Ну і ми були пошили першу партію, десь так, приблизно коло 200, сільські бібліотекарі долучалися. Але з тим трошки виникла проблема, бо не в усіх швейні машинки. Ми спочатку тут кроїли, то йшло добре, але коли шити, то трошки було проблематичніше, бо не в кожного швейна машинка була. І тому ми вирішили спробувати ще, чим ми можемо бути корисні. І переглянувши відео в інтернеті, чим ж допомагають навколишні наші міста, побачив, що готують сухі борщі. Вирішили спробувати також їх і собі. Вага одного пакетика складає 130 грам. Щоб приготувати, наприклад, 1 кілограм сухих овочів, нам потрібно 10 кілограм свіжих овочів. Спочатку ми купляли за свої гроші, за гроші працівників, бібліотечних працівників овочі. Згодом до нас долучилися і мешканці територіальної громади, тобто вони нам приносили сюди овочі. Згодом до нас долучилися і бібліотечні працівники центральної бібліотеки, а також усі бібліотеки філії та комунальні заклади нашої територіальної громади. Виявилося, що в цих борщах є велика потреба, і коли ми віднесли першу партію на пункти збору, на нас вийшли напряму чимало волонтерів, які довозять продукцію на передову. Ми передали уже і 10-й артилерійській бригаді, і танкістам, і зараз повинні передати десантній 81-й бригаді. Оскільки маємо змоги, стільки витримує напруга наша, стільки стараємося і посушити, і пофасувати, і віддавати міру потреби. Перша наша така спроба була, це по 15 кілограмів продукції. Це вийшло приблизно на 50 пачок. Одна пачка такого борщу – це 5 літрів вареного борщу. Продукти нам почали зносити люди. Зараз долучається хто чим може, хто приносить продукти, хто приніс сушки, а хто приносить вже сушені продукти. Деякі сушки на вихідні, особливо, щоб не втрачати дні, ми забираємо сушки самі додому. Найдовше сохне капуста і цибуля, тому що вони приблизно годин 10, інколи й більше. Потім ми ще на другий день інколи його підсушуємо. Буряк сохне, ну приблизно так само годин 8 сохне буряк. Картопля залежить від того, як вона від степені провареності. Так само все в нас сохне один день або півтора дня. Частково наші працівники також разом із відділом культури працюють на інших локаціях для того, щоб збільшити наші потужності. Потреба в борщах кожним днем зростала. До нас зверталося все більше людей, які просили допомогти борщами. Ми зрозуміли, що наше виробництво, так мовити, потрібно розширювати. До нас звернулося державне підприємство, що може надати нам приміщення і також забезпечити нас потрібними овочами. Ми з радістю погодились. Ми хочемо подякувати всім підприємцям, які долучаються до нашої роботи, допомагаючи нам пакетиками, спеціями, овочами. Також багато жителів приносять нам готові овочі, тобто сушені вже, або в сирому вигляді. Хочеться також закликати всіх небайдужих, які ще мають бажання долучитися до цієї доброї, благодійної справи, по можливості приносити нам овочі, а саме бурак, картоплю, цибулю, капусту, перець червоний. І ми будемо вдячні любій найменшій допомозі, тому що тільки разом ми зможемо підтримати наші Збройні Сили України, наших героїв.